Від 40 до 60 гривень за десяток. Стільки коштують яйця на ринку Дніпра. Продавчиня Світлана каже, ціни поки тримаються, але це ненадовго. Вони к Пасхи дешевіють, а потім к зимі починають дорожати кожен рік. Це вже наблюдається другий рік. Ну, от ці, що СВ до 70 піднімаються. Отбурка та 60 піднімається. Про те, що яйця здорожчують, впевнені і покупці. Так, яйця обов'язково подорожче. Треба ж годувати тварину, і несуться вже кури слабкіше, ніж літом. 75 гривень за десяток. Таку вартість яєць прогнозують до новорічних свят у Комітеті Верховної Ради з питань аграрної політики і називають суму рекордною. Також у ціні виростуть овочі, фрукти та молочна продукція. Про це кажуть і продавці. Ну, звісно, буде. Це поки наші, що останні з поля привозять туди, а потім вже імпорт не піде, звісно, буде дорожче. Нікопольський вже дешевше. 3,40, 50. 90 – це Нікопольський, останній. А це вже по 140, по 120. Звісно, що буде все дорожити. А чому, як ж не дорожити, якщо все дорожує? Не іменно овоча, все ж дорожує. Чи б'ють ціни по гаманцю дніпрян? Запитаємо у покупців. Шокер. Для мене дорого. У мене пенсія 2 тисячі, тому мені дуже дорого. А ціни почти однакові, що в магазині, що на ринку. Можна на ринку купити дешевле. Нормально. Жити можна. Овочі та фрукти зростатимуть у ціні до 10% щомісяця, а молочна продукція – до 5%. Чому ціна виросте, пояснюють у Комітеті Верховної Ради з питань аграрної політики. Під час голодів їх потрібно зберігати в спеціалізованих сховищах. Рекордсменом зі зростання цін цього року знов будуть курячі яйця. Зараз ми знаходимося в точці, коли зменшується пропозиція від домогосподарств, і ціна починає підійматися вгору. Економічні експерти заспокоюють – стрімкого здорожчання не буде, воно сезонне. Комуналка підвищиться, транспорт підвищиться, харчі підвищаться, тому працівнику треба буде більш грошей. І в умовах дефіциту робочої сили це буде також таким важелем, який буде тиснути на підприємця, а в кінцевому результаті буде тиснути на інфляційні процеси. А вже з середини весни ціни підуть на спад, прогнозують економісти. Даниїв Ніколаєнко, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».